Бажаєш почати розмовляти українською, але вагаєшся. Хочеш вдосконалити своє мовлення, але не знаєш як. Тоді реєструйся на сьомий курс всеукраїнського проєкту єдині за посиланням на сайті проєкту або завітайте до публічної бібліотеки імені Олени Журливої. Старт нового курсу вже 5 грудня. Приходь щосуботи на 11.00 на зустрічі розмовного клубу, де на тебе чекають практика розмовної української, цікаві відео, тренувальні вправи, мовні ігри. Більше інформації за адресою місто Сміла вулиця Незалежності. Два. Центральна бібліотека імені Олени Журливої. Телефон 047 33 2 45 22. Говорімо українською, відчуваємо її та будьмо у цьому єдині.